Мандри як спосіб життя. Легко. Тільки треба мати достатньо грошей. А де ж взяти гроші? Так для цього ж і є мандри. Заробляти на подорожах реально. Можна десятки тисяч доларів на місяць. Але для цього треба зробити одну річ, про яку ми розкажемо вам просто зараз. У цій столичній новобудові у двокімнатній квартирі роблять те, чого не роблять в жодній країні світу. Економіст та програміст вигадали, як без жодних проблем планувати свою відпустку, і їхній тревел-стартап визнали найкращим в світі. Цей чек на 500 тисяч доларів українці привезли зі швейцарської Лозанни. Саме там, в марті 2016-го, їх сервіс виграв міжнародний конкурс стартапів. Які ви перші впечатлення? Це були такі... Андрій з дружиною Юлією кілька разів на рік їздять у відпустку, щоб обрати, де, як та коли відпочивати. Подружжю доводилося годинами сидіти в інтернеті та шукати інформацію. Пользувалася Гуглом, була на різних сайтах, смотрела ціни, моніторила. І, мабуть, я там місяць буквально сиділа. Після чергового зіпсованого відпочинку замислилися про сервіс, який би позбавив туристів головного болю під час організації відпустки. Ми катались на лижах в Італії, столкнулись з множеством різних проблем. Ми орендували автомобіль, як оказалось, на літній резині, зимою в горах. Чудом уцілели. Ми поняли, що це знак, і потрібно зробити бізнес в тревелі. Разом з програмістом Тарасом почали втілювати ідею в реальність. Щоб знайти гроші на стартовий капітал, Буренок продав квартиру, доклав сімейні заощадження. На дослідження, програмування, дизайн та контент витратили близько 300 тисяч доларів. Ми були впевнені, що ми дуже швидко запустимо технологію. В реальності за перші 3 місяці роботи ми зробили демо-версію, яку було стидно показати людям. Ми все ж вирішили зробити далі. У травні 2015-го сервіс запрацював. Сьогодні він виглядає так. На вибір море, гори, екскурсійні міста – все, що потрібно від туриста. Це обрати категорію і написати свій бюджет. Ви говорите, я хочу горнолижний відпочинок. Говорите, я хочу вдвоем. Летим из Киева. Все, нажимаем кнопочку, летим из Киева и ставим бюджет, например, $1500. И просто нажимаем кнопку «Искать». Вы видите, вы моментально получаете множество результатов. На вибір понад 1000 міст, авіаквитків, мільйони готелів. Українці співпрацюють з десятками світових компаній. На сайті одразу можна дізнатися і погоду, і який пісок на курорті, чи потрібна віза. Тут навіть скажуть, коли відпочивати дешевше. Інформацію оновлюють постійно. У нас є десь чоловік 30, які збирають цю інформацію. Є ще куча тревел-блогерів, самостійних путешественників, які нам розказують о своїх путешествиях. В Америці попитом користується сервіс Priceline. Це своєрідний аукціон всліпу. Ти обираєш дату, клас готелю, район проживання і називаєш ціну, яку готов заплатити за номер. Якщо якийсь готель з твоєю пропозицією погоджується, то номер бронюється автоматично, а гроші знімаються з картки. І лише після цього ти дізнаєшся, де будеш жити. Сервіс допомагає економити на проживанні до 60%. Так можна бронювати тут і авіаквитки, і автівки. Економити на подорожах можна і в Європі. Аналогічний сервіс називається Last Minute. Дешевше можна купувати і квитки на відомому скайсканері. Для авіакомпанії важливо, з якої країни робиться запит. Наприклад, якщо летіти з Києва до Праги і написати, що ви з України, то квиток коштуватиме 3039 гривень. Якщо вкажемо, що ми з Іспанії, за цей же білет заплатимо на 206 гривень менше. Український TripMyDream впевнений, ці сервіси їм не конкуренти і зараз працюють над своєю новою версією. Нам интересны европейские рынки, нам интересны многие рынки, у нас есть определенная стратегия. На сегодняшний день мы пробуем рынок Украины, понимаем, как что работает, отрабатываем технологии. Чоловікам вже не раз пропонували купити їх стартап, а хакери конкурентів постійно намагаються сервіс зламати. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас в гостях Андрій Буренок, співзасновник компанії TripMyDream, власною персоною. Моє утро починається зі стакана теплої води з лимоном.
Я люблю жизнь. Я ничего не ненавижу. Я люблю жизнь. Я люблю весь мир. Но родился в Чернигове. Да нет никаких целей. Просто жить и наслаждаться этим. Нет никаких хобби. Мое хобби – жизнь. А вот вам из Trip My Dream удается выжить материально то, что вы хотите, или еще нет? Очень многие стартапы на сегодня, они не приносят прибыль в первое время. Да? Они делаются для того, чтобы расти, капитализироваться и потом кому-то продаться. А какое количество, так скажем, клиентов, которые заходят на сайт, то есть вот если вы ведете статистику, очевидно, вы ее ведете, в месяц, и какое количество клиентов, которые покупают эту услугу? В нашем случае количество людей, которые приходят на сам сайт, колеблется от 250 тысяч в месяц, иногда доходит до 500 000 в месяц. Правильный вопрос, то что люди в e-commerce, особенно в тревеле, они моментально не монетизируются. Так вот, из 200 до 500 000 людей, которые приходят, конвертируются в продажу не более 1-1.5%. Угу. Так. А какие доходы приносит один клиент компании? Мы ничего не продаем. Мы поиск. Человек пришел, решил свою проблему, выбрал, где ему купить, перешел на партнера, купил у него. Угу. Мы не добавили нигде никакую комиссию, партнер не добавил никакую комиссию, партнер заработал, с нами поделился. Ну, то есть вы на комиссионных услугах? На, одной транзакции по авиабилетам порядка 7,5-8 долларов. На одном проданном отеле порядка 28-32 доларів. Наскільки ви активно намагаєтесь працювати на буржуйських ринках? Ми вже робимо деякі рішення для деяких інших країн, які знаходяться в Європі. На що можна потратити в інтернеті 1 000 000 доларів? Щоб продукт принести аудиторію, вона почала їм користуватися, нужно, чтобы люди пришли и стали им пользоваться. Это называется трафик. Трафик чаще всего платный, стоит больших денег. Сделать бесплатный трафик органический, это тоже стоит денег, потому что нужно заниматься SEO-оптимизацией, инвестировать в контент, контент-маркетинг и так далее. В нашем случае тот партнер, который у нас есть, это lastminute.com, он приносит нам определенный трафик, потому что у него, трафик я имею в виду посещение на веб-сайты, у него уже есть аудитория в UK, в Великобритании, в Италии, в Испании, Франции, Германии. Соответственно, нам не придется за все это платить, и мы можем тестировать все свои технологии, решения и эволюционировать дальше. Что появится на украинском рынке путешествий в ближайшее время, вот из чего-то нового, чего нет у нас? Если говорить о нашем продукте, то мы уже выпустили агрегатор цен на авиабилеты. Ты заходишь в интернет, говоришь, что я хочу из Киева в Рим, такие-то даты. Мы тут же проверяем порядка 10 разных провайдеров, которые продают в интернете. Мы сканируем весь интернет и говорим, есть вот такой билет, их очень много, и ты можешь его купить за столько, там, у этой компании за столько, у этой компании за столько, у этой компании, и ты сам хозяин своего путешествия, ты решаешь, у кого купить. Ну, успехов вам, Марк. Благодарю. Успехов. Дякую, что завітала. Дякую.